Підштовхнути до дій до Івано-Франківська приїхав реанімаційний пакет реформ. Громадська ініціатива поєднує в собі експертні, комунікаційні та лобійські можливості. Андрій Шевченко каже, основним рушієм змін має стати громада. Ціль сьогоднішньої зустрічі – це порадитися з громадою, запитати, що думає Франківськ, що думає Прикарпаття, які реформи потрібні зараз країні, які реформи потрібні цьому краю. Нам треба вчитися не чекати, поки там жменька чиновників чи жменька людей у владі, вони все за нас зроблять. Треба підказувати, треба направляти, підштовхувати, треба контролювати, як вони працюють. Тарас Шевченко зазначає, основне завдання наразі ініціативи – це думка людей та їх бачення змін, які потрібно проводити. Для нас ключове не піарити нашу діяльність, а спілкуватися з громадянами, дізнаватися, чим ви живете, які реформи для вас є важливими, чи ви в них ще вірите, і що потрібно разом робити для того, щоб ця віра матеріалізувалася і стала реальністю. Представники реанімаційного пакету реформ планують об'їздити 24 області. Вже встигли побувати в Ужгороді, Чернівцях та Львові. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.